Стародавнє плетіння соломкою переросло у справжнє живописне чудо. Так, замість звичайного захоплення, мисткиня Наталія Лашко стала засновницею унікального напряму. Каже, з матеріалом працювати легко, адже сухі стеблинки піддаються заплітанню, а гладка поверхня створює ефект об'ємного зображення. Вона вигибається особливим образом. У неї є два верхні блискучі слої, а нижній такий бархатний, ватний. І, звісно, цей жорсткий, цей м'який. І коли соломину розщепляєш на нитки, соломинки скорочуються в стружку. И сама соломина подсказывает, что она выгибается и придает, может придавать объем разным изображениям. У 16 столітті солома замінювала дорогі золоті нитки. У сучасному мистецькому світі соломкарів не так вже й багато. Син мисткині у студентські часи теж став на шлях творчості. Доробки Іллі Лашка вже побували з успіхом на виставках у Швейцарії. Митців багато, живописців багато. Архітекторів, дизайнерів і багато кого, дуже багато. А от такого абсолютно ніде нема. Потім ми знайомилися з інтернетом, пошуки. Зовсім нема. Як так може бути? На всю планету, на весь інтернет жодної згадки. Є якісь такі, що хтось там виплітає соломки, хтось там робить аплікації, але вишивки не було. Мати та син приїхали з культурної столиці Поділля до Хмельницького з декількома своїми роботами. Поряд з соломою показали відвідувачам і техніку плетіння шматочками тканини. Жоден творчий звіт Хмельниччини в Палаці Україна в Києві не був проведений без творів Наталії Лашко. Унікальна техніка, якої немає в нас в Україні і, мабуть, немає в світі. Переглянути роботи майстрів можна у Хмельницькій міській раді. Тетяна Москальчук, Юрій Сова. Новини телеканал «Ексклюзив».